Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ходячи в вірі, ви в багатьох людей викличете гнів. Не думайте, що вірність істині письма зробить вас популярними. Насправді, це викличе в людей бажання віддати вас на смерть. Це може здаватися вам далеким, дивним або навіть неможливим. Але як я казав багато багато разів. «Я б міг повести вас у місця цього світу, де якщо ви скажете я послідовник Ісуса з Назарета, я вірю в Ізраїлевого Бога. і я вклоняюсь йому, і немає інших богів, і я живу для нього. Це смертний вирок. Так було тоді, за часів, про які каже досліджуване нами місце письма, і так це є сьогодні в багатьох місцях світу. Але перед поверненням Месії, це буде характером світу, в якому ми живемо. І це не повинне лякати нас, а має стати закликом до віри. Бо якщо ми діятимо в вірі, вкоріненій в Божій любві, що скаже письмо? Досконала любов виганяє будь-який страх. Усього цього ми не боятимемося, якщо ходитимемо в Божій любові. Тобто, якщо любитимемо Бога всім серцем, душею, розумом та силою, і любитимемо ближнього як самого себе. Між іншим, а ви знаєте, що це? основа Тори. Пам'ятаєте, що сказав Павло? Ось закон Божий, ось Тора в одному реченні. Виахавта, Лереаха, Камоха. Люби ближнього як самого себе. Отже, коли ми любимо Бога та любимо ближнього, знаєте, що робить любов до ближнього? Завдяки їй ми матимемо належне свідчення. Наша любов до Бога та до ближнього дасть нам силу через Святого Духа, і Ми житимемо в слухняності Богові. Дозвольте мені навести приклад цього. я знаю людину, жінку, вона боролася з алкогольною залежністю. і ось вона завагітняла. Багато разів у своєму житті намагалася вона покинути пити а пити. Вона почала вірте чи ні, в віці дев'яти років. І ось їй 29. дев'ять алкоголічкою вона була довгий час. І що сталося? Вона завагітніла. Вона навіть і не була віруючою. Але оскільки вона любила цю дитину в собі, що вона зробила? Вона сказала алкоголю ні і вже не п'є заради своїх дітей. Любов до своєї дитини стала причиною зміни в її житті а наша любов до Бога має бути сильнішою. І наша любов до Бога має спонукати нас жити в слухняності Божому Слову. Ось що сказано в четвертому вірші шостого розділу книги повторення закону: слухай Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. А що сказано далі? І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм. Ось що тим самим каже письмо: любов до Бога принесе слухняність йому саме це й продемонстрували ці люди шадрах, мишах та Авденего. минулого тижня. Ми закінчили розмову про те, як цар погрожував їм, давав можливості підкоритися, але вони сказали: знаєш, що немає нам потреби відповідати тобі на це. Ми не вклонятимемося твоїм богам, і ми не вклонимося Бованові, якого ти поставив. Повернемося до вірша, на якому ми зупинилися минулого разу. До 19-го. тоді на Тут То сказано не цар, а просто на Він переповнився гнівом лютістю. Це слово означає, що гнів спалахнув у ньому, і вигляд його особи змінився проти шадраха, мишаха та Авденео. І він звелів розпалити піч у семеро сильніше, ніж її звичайно розпалювали і найдужчі. Подивіться, 20-й вірш. І він наказав хоробрим військовим мужам, що були в його війську. Це були звитяжні воїни, вірні на Вуходоносорові. Вони були в його війську, наказав зв'язати. Це важливе слово, яке знову і знову повторюватиметься у цьому уривку. Вони були зв'язані. Це перше, що їм сказали. Ви будете зв'язані. А що це означає? Безсилля, коли ти не здатен зробити нічого, що ти хочеш? Ти підкорений слову, наказу, бажанням когось іншого. Ось що означає бути зв'язаним. Ви втратили владу над собою. отже, цар, по перше, й насамперед наказав щоб вони були зв'язані. Він наказав, щоб вояки зв'язали шадрахами, та Авденего І далі. Ось що цар наказав їх вкинути в піч, розпечену вогнем того часу ці мужі були пов'язані в своїх плащах у своїх сорочках і в своїх шапках і в своїх убраннях і були повкидані до середини палахкотючої огненної печі. 22 22-й вірш а що слово царя було гостре? Як сказано в більшості біблій, він наказав зробити це негайно. То піч напалена була надзвичайно сильно. «Так що тих мужів, що підіймали, щоб укинути шадраха, мишаха та авденего, забило їх огняне полум'я. Тобто вогонь цей був таким сильним, що ті, хто взяв трьох юнаків і вкинув у вогонь, ці, хто кидав через жар та полум'я, втратили життя. І який тут принцип? Небезпечно служити тим, чиї слова в конфлікті з Богом. Отже, коли хтось каже вам, тобі необхідно зробити оце, ви маєте спитати в себе, чи треба таке робити? Якщо сказане вам у конфлікті з Богом, і ви цьому підкоритеся, знаєте, що буде? Ті, хто вкидав їх у вогонь, постраждали від того, чим на погрожував Шадрахові, мешахові. Та Авденео, правда, вони загинули від полум'я печі, чим погрожував цар. Отже, коли ми підкоряємося неправильним наказам, коли ми слухаємо тих, хто проти Божих цілей, до чого це призведе? До нашої втрати. Ті люди померли. Й, подивіться 23-й вірш. А ці три мужі, чому три? Трій означає перевірку. Є часто мета перевірки: щось розкрити. Ви проходите тест для того, щоб відкрилося як добре ви знаєте матеріал. і тут ми побачимо випробовування. Тест. чи добре довіряти богові? чи правильно слухатися його? Саме саме цей відкриється в даному уривку. Знов подивіться 23-й вірш а ці три мужі шадрах, мешах та авденего, упали до середини палахкочучої огненої печі, і вони впали туди, які пов'язані. Ворог зв'язав їх, але подивіться перше, що ми тут бачимо. подивіться 24-й вірш. Коли їх кинули до печі, тоді цар на носа збентежився, здивувався, стривожився. хоч би як ви переклали це слово. Тут сказано він устав і буквально злякався, і сказав своїм чиновникам: чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню? Пам'ятаєте, я казав, що слово зв'язані повторюватиметься знову і знову? Ті відповіли та й сказали цареві. Певне, царю, Отже, ці троє людей були вкинені в вогонь і що повторюється знову і знову зв'язаними. Саме цей хоче робити ворог, контролювати вас, зв'язувати вас, не дозволяти вам робити що? і ось ідея Бог прийшов, і його відкуплення приносить волю. приносить свободу. але яку волю та свободу? Служити Богові, слухатися Його слова. А якщо ми не слухатимемося його слова, знаєте, що ми виявимо? Що ми в неволі, в неволі гріха. Саме це й намагався зробити ворог. Він намагався контролювати, поневолити, зв'язати Шадраха, Мишаха та Авденего. але подивіться результат цього 25-й вірш. він відповів та й сказав: «Та ж я бачу чотирьох мужів. І ось це слово. Ховші, я бачу чотирьох мужів, яких не пов'язаних, вільних, і зверніть увагу на число чотири. Що означає чотири? Глобальні наслідки. Ця істина не лише для окремих людей не лише якщо ви народжені в цій країні. Розмовляєте цією мовою, якщо ви маєте такий колір шкіри і ви такої раси. Всі ці речі для Бога не важливі. чи не раді ви з того, що Бог склав церкву з усіх племен, мов народів? Богові невідомий расизм? він безсторонній. Бог дивиться не на зовнішнє, а на внутрішню людину? І тут ви не бачите кольору шкіри і не бачите раси, не бачите національності тут або вірність, або бунт. А коли Бог дивиться на вас, що він бачить? Знову те саме місце письма, 25-й вірш. Він відповів та й сказав Таж я бачу чотирьох мужів не пов'язаних, що ходять посеред огню. Ви лише уявіть ось вони їх укинули, вони були зв'язані і нічого не могли контролювати. Їх укинули в вогонь, і ось що відкриває нам письмо. Я забіжу трохи вперед. але я в радісному хвилюванні, бо письмо каже, ось що. єдине, що зробив вогонь, це звільнив їх. сильний, дуже сильний вогонь спалив тільки що? те, що їх зв'язувало. і тепер вони вільні і ходять у цій волі. як серед вогню, і вони не згоріли. це посилання на що що приходить вам на пам'ять? Я скажу, що приходить на пам'ять мені. Мойсей на горі Синай. Там було дерево, яке горіло вогнем, але не згоряло. це має приходити нам на пам'ять. а якщо ми не бачимо цього, то це. Бо ми маємо погляд прийнятий на заході, а не біблійний погляд. Отже, він відповів та й сказав та ж я бачу чотирьох мужів, не пов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема. І зверніть увагу на останню частину. А вигляд того четвертого подібний вигляд четвертого подібний до кого? До Божого сина. І інакше розуміти це місце письма ніяк неможливо. Письмо каже нам, що четвертий, хто ходив серед вогню, це хто? Це Месія. І якщо ми страждатимемо за нього, з ким ми будемо приведені в спілкування? Тут наведений опис цих чотирьох чоловіків і якщо ви прочитаєте коментарі рабинів, то побачите, що там сказано, що так, вони ходили серед вогню, але ходили радіючи, Ходили танцюючи посеред полум'я. звичайній людині не зрозуміло, як це перебуваючи в цьому вогні, можна сказати: «Мені не гаряче, я не маю дискомфорту. ви дивитеся, і ось месія Єшуа ходить з вами. А що це описує нам? у письмі термін ходіння пов'язаний із способом життя. Термін ходіння в івриті, ви кажете ту саму фразу, і вона означає єврейський закон. Отже, ходіння пов'язане вони ходили, поводилися, жили з Єшуа. Чому вони не скорилися світу? Вони підкорили себе Божим шляхам а вигляд того четвертого. Подібний до Божого Сина, 26 26-й вірш. Тоді Навахудоносор наблизився до челюсті в палахкочучій огненої печі, заговорив та й сказав Шадраху, Мешаху та Авденегу, раби його, Бога Всевишнього. Яке проголошення? Тепер цар вже не гнівався на них. А що він сказав? Він каже: Ви раби Бога Всевишнього. Це Ель Еліон. цей термін Ель Еліон, Бог Всевишній, розуміється як єдиний справжній реальний Бог. виходу виходоносоре. Що відбувається? в другому розділі він зрозумів, хто є Бог. Але потім відійшов від цього, і ось ми бачимо відновлення. Ми бачимо покаяння. Є визнання того факту, що зроблений ним Бован, його боги зовсім не боги, і вони будуть стоптані. отже, навохудоносор каже: шадраху, мешаху та авденего «Раби його, Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть. тоді шадрах, мешах та авденего вийшли зсередини середини огню. 27-й вірш. і зібралися сатрапи, заступники і підсатрапи і цареві радники та й побачили тих мужів, що вогонь не мав сили над їхнім тілом, і не опалився волос їхньої голови. зверніть увагу на те, що тут сказано. «Всі ці люди були зібрані до царя, і вони побачили, що над тілами цих чоловіків вогонь не мав сили, і волосся на голові не опалене. І їхні плащі не змінилися, і запах огню не ввійшов у них. тут сказано, що вогонь ніяк на них не вплинув. Чому? Бо Бог захисник. Бог здатен захистити нас від шкоди. Отже, турбуватися про ворогів нам нема чого. Нам нема чого тривожитися через їхні погрози, через те, що нам доведеться пройти. бо Бог може нас визволити не від вогню, а я серед вогню. Шадрах, Мешах та Авденего пережили досвід перебування з Месією серед вогню. Подивіться 28-й вірш. Навахудоносор заговорив та й сказав, і зараз ми побачимо щось дуже важливе, дуже схоже на те, що сказав Даниїл, коли Бог відкрив йому сон. Тулумачення сну ці таємниці, глибокі речі, і що зробив Даниїл? Він уклонився Богові. Те саме відбувається із Навохудоносором. 28-й вірш. Незер Навохудоносор заговорив та й сказав: благословенний Бог, Шадраха, Мешаха та Авденего, що послав свого ангела. слово тут може бути ангел, але на євріті це Малак. Може йтися про ангела, створену духовну істоту. і так ми зазвичай і думаємо, коли чуємо термін ангел. Але те саме слово малак може бути просто шеліак, посланець, той, хто був посланий. Отже, не думайте, що це слово ясно означає ангела і не може означати Єшуа в цьому уривку. І що тут сказати? Я гадаю, що слова про Божого Сина тут стосуються Месії, тут сказано свого ангела і врятував своїх рабів. І ось ключовий момент, які надіялися на нього. Тому, якщо ви очікуєте Божого порятунку, тоді передбачається, що ви що сподіваєтеся на Бога не вагаєтеся, не сумніваєтеся, не віддаєте уваги пріоритету ворогам. Не зосереджуєтеся на їхніх погрозах, на тому, що вони можуть зробити вам та проти вас. Що сказав Месія і не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а бійтеся більше того, хто після вбивства тіла може послати душу до пекла. Розумієте, цей уривок каже про те, як Бог спасає нас від вічних наслідків гріха. нам не треба турбуватися про засудження на гієну, бо з месією ми це долаємо. Знову подивіться, 28-й вірш. Навахудоносор каже: благословенний Бог, Шадраха, Мишаха та Авденего що послав свого ангела. І врятував своїх рабів, які надіялися на нього, і вони не послухалися царського слова або переступили царське веління. Підкреслимо це, Бог відповів і спас тих, хто зробив що. слово тут переступили веління царя. Це дуже важливо. Це каже нам про необхідність підпорядкування владі Бога. Нам звелено бути вірними йому, навіть якщо це означає незгоду та невиконання вилінь влади. Справа в тому, що люди виривають слова з 13-го розділу послання до римлян з контексту і не розуміють, про яку владу там сказано. Вони мають велику проблему з цим та іншими місцями письма. Божого Слова, отже, ще раз Бог урятував рабів своїх, які сподівалися на нього, і переступили веління, указ царя і дали свої тіла на вогонь, аби не служити і не кланятися іншому богові крім Бога свого. І знову в цьому уривку підкреслюється Бога свого, їхнього бога. Тож дозвольте поставити вам запитання. Ці слова описують і вас. Ви такі присвячені Богові, що, хоч би якими були наслідки, хоч би чим вам погрожували, ви готові стояти твердо і сподіватися на Бога. вірити, що Бог може не лише захистити вас від випробування, а й зміцнити вас і визволити серед чого. Саме на цьому й робиться акцент. Бог не зупинив тих людей, не сказав ні, постривайте, не кидайте цих людей у вогонь. Ні. Тільки після того, як вони були вкинені у вогонь, Месія проявив себе, щоб визволити їх. Тепер подивіться 29-й вірш. Навуходоносор продовжує казати а тепер від мене видається наказ, що кожен з народу, люду та язика, і тут зміна. Протягом тексту чи кажемо ми про більш ранні розділи, чи про цей коли він казав про народи, племена та мови, словаці ці стояли в множині. Але ось зміна слово народ в однині. слово плем'я в однині. і слово мова теж в однині. Чому така зміна? Дуже просто коли ми бачимо щось в однині, а не в множині, це щоб показати єдність, показати спільність, і ми знайдемо єдність ми знайдемо спільність де? В слухняності Богові. Отже, цар каже «А тепер від мене видається наказ що кожен з народу, люду та язика, який скаже щось гірдливе, тобто щось недобре, неправдиве, неправильне, на Бога Шадраха, Мешага та Авденего, буде почетвертований а дім його обернений буде на сміття, і тут сказано, бо немає іншого бога, що міг би так урятувати, Тобто немає іншого бога, який міг би рятувати таким унікальним чином. То що ми тут довідуємося про Бога? Що підкреслюється відносно нього? що він є Богом, який рятує він Бог, який рятує. Він той, хто відповідає тим, хто сподівається на нього. хоч би яких погроз вони зазнали. Подивіться тридцятий наш останній на сьогодні вірш того часу. Цар зробив, щоб добре велося Шадрахові, Мешахові та Авденегові в Вавилонській окрузі, що відбувається. За їхню слухняність богові за їхню готовність постраждати за праву справу, вони підвищені. Дозвольте мені спитати вас, а ви готові так чинити? Готові ви страждати за те, що правильно? Дозвольте мені також спитати хто визначає, що правильно? Відповідь така ми повертаємося до першого розділу цієї книги, в якому сказано про їжу про закони щодо їжі. Чому щось дозволено, а щось заборонено? Відповідь бо так сказав Бог. А хто визначає, що правильно і що неправильно? Бог визначає. Ми не маємо права сумніватися в Бозі. Ми покликані довіряти йому, і це слово довіряти також означає зробити себе залежним від Бога. І ось у чому краса. повернувшись до першого розділу. Ми згадаємо, що Даниїл поклав собі на серце не опоганюватися, і ми сказали, що слово ідгааль» буквально означає не намагатися відкупити себе. Даниїл не мав неправильного переконання, що він може контролювати обставини, приймати рішення або робити щось, щоб здійснювати власне спасіння. Ми не рятівники. ні. Ми ті, кому в житті конче необхідне Боже спасіння, І відбувається це не через прийняття нам рішень, заснованих на нашому обмеженому розумі, на нашому хибному погляді. Ні, ми робимо ось що. Покладаємося на Бога, ми довіряємо Йому та Його слову. Додержуємо Його заповідей, його слів, його настанов, хоч би що там казав світ. і дозвольте мені закінчити ось чим. Даниїл каже, що ця книга написана не для часу Даниїла, але відкривається вона в іншій книзі. об'явлення в книзі об'явлення часто використовується ця книга. Ті самі принципи, те саме послання, що й у книзі Даниїла. Отже, ми живемо за часів, про які предвістив Даниїл. а тому його книгу необхідно вивчати. Одне з найважливіших пророцтв для останніх днів та одні з найважливіших принципів, які приведуть нас туди, де Бог хоче, щоб ми були, записані в цій книзі. і краса книги об'явлення в тому числі, і в тому, що вона йде від принципу до пророцтва. Від принципу до пророцтва навчаючи нас принципу дії, того, що нам треба застосувати в нашому житті. і тільки застосувавши, ми досягнемо розуміння пророцтва, які відкриває ця книга. Даниїл людина, яка чітко демонструвала свою віру в те, що Бог його суддя, його життя віддзеркалювало цю істину. Тож я спитаю вас і на цьому закінчу. А ваше життя віддзеркалює те, що Бог ваш суддя. Ви слухаєтеся Бога, покладаєтеся на нього, робите себе залежним від Божих настанов. Така основа вашого життя? Ваше життя ґрунтується на тому, що велить Бог Чи ви ситуативний християнин. Що означає, що ви поводитеся на підставі ситуації, а не на підставі того, що ви належите Богові? Не робіть таку трагічну помилку. Зрозумійте, в цьому світі все змінюється. і ми з вами казатимемо про те, що виконання пророчих істин із книги Даниїла скоро відбудеться. І саме принципи з книги Даниїла підготують нас до того часу. Що ж, кажучи про час, він закінчився. До зустрічі наступного тижня, нехай Бог рясно поблагословить вас і моліться під час вивчення книги Даниїла. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!